мають право вільно обирати безпекові альянси. Служба безпеки України затримала жителя Бахмуту, який вступив до лав Збройних сил та інформував ворога про наслідки повітряних ударів, передавав дані про українське військо. Спецслужби Московії завербували чоловіка ще до початку Великої війни. Окупантів цікавили точні координати мостових переходів у Бахмуті та на його околицях. Згодом зрадник отримав від російської воєнної розвідки наступне завдання – прибути до Дніпропетровщини та мобілізуватися до лав сил оборони. Фігурант передавав агресору інформацію про можливі візити до гарнізону представників вищого командування Збройних сил України. У зв'язку з цим перевіряється інформація щодо можливої підготовки диверсії проти посадовців ЗСУ. Крім того, зловмисник намагався виявити місця базування української системи протиповітряної оборони та новітнього західного озброєння. Зловмиснику загрожує довічне ув'язнення. На Закарпатті заборонили діяльність у ПЦ МП. Таке рішення ухвалили депутати Закарпатської облради. Тепер на території області заборонена діяльність релігійних, церковних, громадських та інших організацій, які співпрацюють або пов'язані з Російською Федерацією. Ну і депутати також додали рекомендації для правоохоронців про те, як реагувати на антиукраїнську пропаганду з боку представників релігійних, громадських та інших організацій. В часі новин на цьому поки що вся інформація. Далі невеличка пауза, після якої ви залишаєтеся з п'ятим, бо ми будемо говорити про ракетну атаку, події в Шебекіно, Щемякіно і інші подвиги РДК російських повстанців. Ну і як це вплине на українські наступальні операції, тому залишайтеся, буде цікаво. Журналісти «П'ятого» ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши QR-код чи за номером картки. 10 гривень чи 5 тисяч – будь-яка сума має значення. Разом переможемо! Спорт, музика, освіта. У вільних є вибір. Вибирай, що хочеш на Мегого. Протягом століть російська влада цілеспрямовано замовчувала або спотворювала історію взаємовідносин з Україною. Перекручувала історичну правду і тлумачила її на свою користь. Принижувала унікальність української культури та грабувала українські святині. Нищила український народ і заперечувала сам факт існування української нації. Цей фільм про те, як Україна виборювала і продовжує відстоювати свою незалежність. Про те, що сьогодні через злочинні дії Росії жодна країна світу не може вважати себе захищеною. Що світова спільнота має підтримати і максимально допомогти Україні у її боротьбі. Допомогти Україні, а отже й собі. Ви зобов'язані. Документальний фільм на п'ятому каналі. «Грузинський погляд». Автор ідеї і проєкту Шота Малашхія. Ми всі зобов'язані. Дивіться. Незламна країна, незламні українці. 1 червня, перший день літа, день захисту дітей. Росія ракетами вбила в Києві 9-річну дитину. Ракетний терор триває, і ми пам'ятаємо ракетний травень, коли тільки Київ був під масованими ракетно-дроновими атаками 18 разів. А от у нас була ніч з 29 на 30 травня, коли Київ витримав аж 3 потужних авіанальоти. Ну і очевидно, що в червні ситуація, на жаль, може залишитися такою самою. Про це і не тільки будемо говорити далі. З нами Михайло Притула, полковник запасу Служби безпеки України, експерт з військової контррозвідки. Пане Михайле, вітаю вас. Пане Михайле.
налаштовуємо зв'язок з паном Михайлом. Ну і також ще одна важлива подія – це друга спроба становлення Білгородської Народної Республіки і рейд наступний від російського добровольчого корпусу і Легіону Свободи Росії. Вони знову увійшли на територію Російської Федерації. Цей свій рейд вони широко анонсували. І от у російському Шемекіно, згадку про яке дуже уникають російські ЗМІ, більше того, на певних сайтах новинних Російської Федерації встановлено фільтри, щоб взагалі ніколи не відображалася інформація про те, що відбувається в цьому Шемекіні, а там відбуваються гарячі події, і ми теж за ними пильно стежимо. Сподіваємось, що відновився зв'язок з паном Михайлом Перетулою, полковником запасу Служби безпеки України, експертом з військової контррозвідки. Пане Михайле, вітаю вас. Вітаю вас всіх. Слава Україні. Героям слава. Пане Михайле, оцей от ракетний терор Києва, ми можемо собі припустити, що як у нас був ракетний травень, то очевидно буде і ракетне літо. Росіяни запустили по столиці 10 іскандерів. Ну це дорого. Там хтось порахував, що це, здається, на 17 мільйонів доларів вони запустили ці іскандери. Сили протиповітряної оборони їх збили. На жаль, уламки були влучання. Є, на жаль, загиблі. Але глобально, яка мета цього ракетного терору для Російської Федерації витрачати іскандери, які, ну, навіть якщо вони там налагодили якесь підсанкційне їх виробництво в обхід, це все одно, ну, вартісно і по часу займає багато, то який сенс в цьому? Ну, друзі, давайте ми будемо реалістами і розуміти, що Росія не зупинить виробництво ракет в жодному разі, тому що ракета – це не настільки високотехнологічна зброя, щоб вони могли її якось не виробляти. Електроніка, яка використовується в ракетах, вона достатньо примітивна. Вона робилася в 70-ті роки і, відповідно, вона може робитися сьогодні. Умовно і дуже спрощено кажучи, будь-який смартфон сучасний може керувати ракетою, якщо поставити туди відповідний сон. Тому вони будуть це робити. Але, є маленьке але. Чому вони стріляють зараз? Справа в тому, що Путін загрожував своїми ракетами тривалий час Європі, колективному заходу. Він показував своїм, як би це сказати правильно, зверхність, тому що от у нього є такі ракети. Він ставив кінжали свої там у Калінінградській області, тобто Кёнігсбергу, на аеродромі, показував, що ось вони в Європі, вони загрожують цьому світу, і у вас немає нічого проти кінжалів, і так далі, і так далі. Тобто це була досить серйозна риторика, ми всі пам'ятаємо, не смішіть мої іскандери і так далі. На всьому цьому ґрунтувалася досить серйозна політична вага Путіна і Російської Федерації. І відповідно там і цінова політика, і багато яких речей, які відбувалися у світі завдяки, так би мовити, наявності цієї вундервафли. І от уявіть собі, раптом виявилось, що 4 травня, що дві ракети збили, а потім ще 16 травня збили. І ця вундервафля перестала існувати. Перестала існувати загроза і підстави для того, щоб хтось вважав і рахувався з Путіним. Це дуже великий удар по іміджу, не тільки по зовнішньому, але й по внутрішньому. Тобто всередині Росії всі скажуть, о, так у нього нічого немає, він голий. І ви розумієте, що він має в такому випадку робити? Він має тепер довести, що його іскандери довші за патріот. От він зараз намагався це зробити, тому він випустив цілих 10 іскандерів для того, щоб пробити систему протиповітряної оборони Києва, і це не вдалося. Це ще більший удар по іміджу Путіна і по іміджу тих, хто розробляв ці ракети, і казав про те, що ці ракети там можуть досягти якогось успіху в сучасній війні з сучасними країнами, з країнами, які мають на озброєнні сучасні системи протиповітряної оборони. Тобто ці гроші, які вони витратили, вони мали отримати за них гаразд, набагато більший зиск, що не 18 мільйонів доларів. Мова йшла про мільярди і сотні мільярдів доларів, які Путін отримував завдяки тому, що він погрожував всьому світу і таким чином набирав собі політичної уваги як власник таких ракет, які могли загрожувати комусь. А те, що відбулося в Києві, насправді воно зруйнувало міфи і не лише стосовно іскандерів і кінжалів, а ще й великої кількості іншої намальованої гіперзвукової зброї, яка стосувалась і ракет, протикорабельних ракет,
і там ракет, які використовувались для ураження об'єктів, які йшли на там гіперзвукові плануючі боєприпаси Тополя і так далі. Так далі. Тобто ось увесь цей комплекс ракетного озброєння, яким Путін загрожував свою силу, перестав існувати. От у чому справа. Тому вони зараз намагаються пробити систему протиповітряної оборони будь-яким чином, щоб відновити цю свій авторитет, скажімо так, у цій області.